департаменті житлово-комунального господарства прокоментували падіння дерева на автомобіль, яке сталося позавчора. Співробітники Державного бюро розслідувань викрили на хабарі правоохоронця. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У департаменті житлово-комунального господарства прокоментували ситуацію, що сталася позавчора на перетині вулиць Фалеївської та Великої Морської. У 2017 році, 15 березня, проводилось обстеження вулиці Великої Морської від вулиці Нікольської до Садової. Під час проведення обстеження зелених насаджень, які проростають вдовж проїзної частини, було з'ясовано, що дві тополі і ясень, вони знаходяться в задовільному стані, але потребують обрізки сухих гілок. Аварійного стану визначено в них не було. Артем Лук'янов, еколог, говорить, коренева система почала гнити через неправильно укладену плитку навколо стовбуру. Саме дерево було в доброму стані, деякі сухі гілки, і причиною слугувало саме підгнивше коренище. Тому і було спричинено до такої аварійної, можна сказати, ситуації. Згідно з інженерними моментами, ця ділянка 2х2 повинна бути 2х2, а воно було, можна так сказати, до притику, впритик. В департаменті житлово-комунального господарства говорять, дерева можуть падати і далі. Саме через цю причину – неправильну технологію укладки тротуарної плитки. Якщо проводити аналіз впавших дерев, то можна замітити, що не декабристів 67, та ж ситуація. Да, там дерево сухе, аварійне, але його ніхто не обстежив, акт на нього не складався, тому і не зносилось воно. Але по декабристів також вкладено асфальтове покриття без утримання норм залишення лунки розміром 2х2. Під час укладання плитки воно ж угодується в архітектурі у земельщиків, і тут дає дозвіл на укладання плитки в цих розмірах. Вони повинні коригувати цей проєкт і указувати, що необхідні які норми. Говорять, дерево, яке впало на автомобіль, не закріплене за жодним із балансоутримувачів. Тому що вони не мають інвентаризації і балансоутримувачі на теперішній час вони не мають. Росте в місті, воно відноситься до громадськості. Це міське майно, це міському майну воно відноситься. Правоохоронцями порушено кримінальне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Поліцейські встановлюють осіб, які мали слідкувати за станом аварійності дерев і, можливо, через службову недбалість яких стала вчорашня подія. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на термін до 3 років. Нагадаємо, вчора у Миколаєві на перетині вулиць Фалеївська та Великоморська тополя впала на автомобіль. Травмованих немає. Очевидцями події став екіпаж патрульної поліції. Повалене дерево обірвало частину контактної мережі Миколаївелектротрансу. За минулу добу впало 7 дерев. Всі були аварійними. За рік надійшло понад 1000 звернень. Станом на 6 березня в Миколаєві офіційно визнано аварійними 700 дерев. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронця спіймали на хабарі. У січні слідчими відділу територіального управління Державного бюро розслідувань розпочато провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, пов'язаного з вимаганням неправомірної вигоди працівником правоохоронних органів. Чоловіка підозрюють у вимаганні та отриманні від приватних підприємців грошей за непритягнення їх до адміністративної відповідальності. Під час досудового розслідування з'ясували, правоохоронець має причетність до злочинів, пов'язаних зі збутом підакцизних товарів, тютюнових виробів та алкоголю. Такі дії, за словами слідчих, підозрюваний вчинював систематично, використовуючи своє службове становище. На сьогоднішній момент вилучено передача грошових коштів 12 тисяч від 2 осіб. Хоча таких осіб є значно більше і ми цією інформацією володіємо. Особисто в нього вилучено понад 16 тисяч гривень особистих коштів, крім тих коштів, які були використані в ході проведення негласної слідчої розшукової дії, а також цигарок, які були збуті ним приватним підприємцем. Крім того, за місцем
в нежитловому приміщенні, яке використовував підозрюваний, вилучено понад 200 літрів алкогольних напоїв, біля 500 літрів алкогольних напоїв, які він також мав намір збути підприємцям для їх подальшої реалізації. Прошу громадян, можливо, ми, звичайно, в ході документування злочинної діяльності задокументували не всі можливі факти вчинення кримінального правопорушення, тому якщо фізичні особи, підприємці мають бажання звернутися з відповідними заявами і постраждали від незаконних дій працівника правоохоронного органу, ми їх закликаємо заявитися до територіального управління ДБР і дати відповідні покази. Олег Лесюк розповів, у слідства також є відомості про підприємців, які скуповували підакцизні товари у підозрюваного працівника одного з підрозділів головного управління нової поліції Миколаєва. Інформацію відпрацьовують. Зараз імена та кількість фігурантів справи не розголошують. Підозрюваного затримано, до суду направлено клопотання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від виконання службових обов'язків. На цьому у мене все. Далі в ефірі продовження програми «Новий день». Не пропустіть наступний випуск ТНМ о 8:30. Зустрінемось.